казки, створені з батьками, зближують рідних людей. Сьогодні ми зможемо з вами не лише подивитися, як же створюється казка, а можливо і написати її прямо в студії. Вікторія Філіна сьогодні у нашій студії в гостях програми «Фреш», письменниця, авторка і засновниця міжнародного проєкту «Діти-письменники». Дуже рада бачити вас сьогодні, Вікторія. Доброго дня. Я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо зрозуміти, як же правильно складаються казки, так, і надати декілька порад тим батькам і дітям, які хочуть це робити. Так? А хто не хоче, то той захоче обов'язково. Тому одразу хочеться запитати про ті казочки, які вже є на сьогодні. Як вони читаються? Діти люблять сочиняти історії. Вот, или сказочные, или реалистичные. И в процессе вот моей творческой деятельности писательской я много взаимодействую с детками. И у меня своих двое детей. И поэтому мы постоянно что-то сочиняем. И не только сочиняем, но и их записываем, иллюстрируем, издаем. Вот. И поэтому сегодня хотела бы вот поделиться таким большим сказочным миром, который есть вот у меня с моими детьми, у меня с моими учениками. Я преподаю писательский курс для детей онлайн, преподаю в Днепропетровской микрошколе Монте-Сори писательский курс. И это удивительный мир, в который могут и прийти родители, то есть дома. Или когда вы куда-то едете, можно совместно сочинять истории. И ребенок, ему невероятно интересно сочинять их с родителями. С учителями, да, с друзьями тоже. Но родители – это самый родной, близкий человек. И он невероятно счастлив, когда мама, ты будешь моей королевой, да, в сказке. Или папа, ты будешь моим королем. Когда ребенок своего родителя делает сказочным персонажем, ну, это... честь і хвала, да, родителю. Ми таким чином просто переносимо себе в той казковий світ тієї книжки, яку ми будемо писати. Да. Тобто ми пишемо про нас. Да. Ага, так, це один такий сценарій. А може дитина хоче написати там про якихось своїх героїв, придумати? Да, і тоді папа може бути єгерем, який поможе, да, животним в лісу. Або мама може бути сказочною волшебницею, яка буде зелье варити, да. Тобто діти дуже люблять, коли родитель... Да, что-то с ними совместно делает, это правда. И мы, конечно, очень занятые родители все в городской жизни. Завжди так, да. Вот, поэтому это такой способ, который может сблизить, может такие теплые отношения создать, душевные. Когда детки маленькие, они часто любят играть. Да, это могут быть мягкие игрушки, это лего, может быть. И все это сочиняется, и здорово, если это успеет как-то зафиксироваться на бумаге или хотя бы в аудиоформате. Ну, потому так. Что это может быть семейная ценность. Да? А потім же забывается, через декілька років ви вже не згадаєте, дитина підростає. До якого віку, до речі, може бути ось такий контакт казковий з дитиною? Ну от моєму сину 13,5 лет, і ми ще сочиняємо вместе сказки. Ну, может быть, потому что сестре 7,5, и мы втроем сочиняем, и веселимся вместе. Может быть, поэтому. Ну, вот я веду писательский курс для детей от 6 до 13 лет. Ага. Тобто, якщо вони стають старшими, то, мабуть, вже інші якісь історії. Або у них з'являються вже зовсім інші інтереси, і вони перестають думати про казки. Мабуть, так. Возможно. Или вони вже вибрали якісь пріоритети сказочні, як сказочні книги, да? Книги, де є герої, да, сказочні, реалістичні. І вони вже пишуть, може бути, продовження цих книг, які авторитетні для них. Це фанфік називається, да? Така от історія. А самі сочиняють, ну, от в в моєму опиті до 13 років, 13,5. Вікторія, а як ви думаєте, потім втрачається вже з віком така здатність дітей? Коли вони маленькі, вони ж всі пишуть, вони всі малюють, вони всі творчі. А коли підростають, починають обирати собі буденність, як то кажуть, так, обирати професію якусь і все. То ми, виходить, втрачаємо. Та виходить так. На жаль. Да. Для того, щоб повернути дитину в той казковий, отакий чудовий світ, який колись їй так подобався, можливо, щось потрібно зробити для того.
дорослым, батькам. Да, но вот родитель, если он и в детстве сочинял с ребенком, да, то, может быть, какие-то потом в старшем возрасте зацепки у него останутся, да, может быть, а давай сочиним историю про того гнома, помнишь, которую мы придумали на твой 7-й день рождения? Вот, у меня была замечательная история, мальчик 11 лет, до 11-12, пришел ко мне на писательский курс и говорит: «Виктория, я знаю, про кого я буду писать, а это же всегда вопрос, о чем писать, да?» Но если ты хочешь посвятить этому месяц или два, то очень важно выбрать тему. Он говорит: «Виктория, я когда был маленький, я придумал страну сказочную. Я хочу...» Она была у него в голове, да, он ее запомнил. «Я хочу написать об этом книгу, ведь здорово же». Звучально. И он сочинял и с мамой, и с младшими сестрами. И он написал об этом историю, замечательную, там, где жили... люди, которые, например, быстро бегали, они назывались быстрюки. Которые были очень умны, они назывались умнюки. Насправді, настільки смішні можуть бути історії, особливо в такому маленькому віці. Або коли дитина щось придумає, якісь слова свої, там, да, чи що, да, так? Да, да. Недарма рекомендують батькам, особливо мамам, от якщо близько вони з дітьми і дуже довго знаходяться, то треба записувати за дітьми. Вони настільки видають цікаві різні формати, які в дорослому житті навіть в голову можуть не прийти. Да. Це така творчість. Это очень хорошо, когда мама успевает записывать это, да? Так, так. Вот. Ну вот один из способов, как это зафиксировать, да, это вот такая рукодельная книга, когда ребенок, сочинив историю, он или сам запишет, да, или с его слов мама запишет. Угу. И тогда есть шанс, что сохранится, потому что все-таки иллюстрация, обложка, да. Все ебать, это не листочек, который потеряется, так. Да. И, кстати... об авторі теж в різному возрасті діти пишуть о себе вот по-разному. Так, да? Це ж дуже добре, коли він про себе може написати, автор, да, я маю на увазі, да, так, да, автор, да, напише, хто я такий, чому я написав цю книгу, про що вона, так? Що мене вдохновило, так? Да? Це дуже здорово. Це дуже хороший формат. Так, настільки цікаво все це виглядає, і дуже шкода, коли діти вже підростають, і ти розумієш, ну не встигли, наприклад, так? Да. Треба чіплятися за ті таланти, які були ще колись у ваших дітей, да, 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 і в дорослому віці їх десь діставати, і все ж видати. А коли вже вони підростають, то можна вже і видати. У вас, наприклад, є від руки написана рукопис, да, да, книга, і потім ви на цій основі ви можете зробити ось таку, дивіться, яка гарна книга, вже можна її роздрукувати багатьма екземплярами. Да, да, совершенно точно. І самое удивительное, що ви можете це зробити самостоятельно. То есть, якщо, да, овладіть програмою, в которой работают иллюстраторы, например, да, взять и сканировать картинки вашего ребенка, и все это скомпоновать, текст и картинку, да, в иллюстраторе, например. И эта книга особенно дорога мне, потому что мы ее, во-первых, сочинили вместе, да, с дочкой и с сыном. Во-вторых, дочка иллюстрировала. И в-третьих, с этой истории началась вообще моя писательская деятельность. То есть, ну, а вдруг у кого-то из родителей, да, которые будут сочинять с ребенком, иллюстрировать, издавать, а вдруг у родителя проснется писать, желание Може самому бути, написать, так. Представляете? Та, я просто стільки знаю багатьох батьків, які вміють дуже класно малювати, які вміють писати, які взагалі і спортом займаються, безліч талантів, але вони це все відклали, бо все ж з'явилась сім'я, робота, кар'єра і все це те, що заважає розвиткові талантів. А таланти – це дуже важливо в нашому житті. Я думаю, що якщо суждено родитися книги, вона родиться. От як-то відвинутися, як-то, знаєте, коридор такий з'явиться між дуже важливими робочими процесами життєвими і творчество вот появится, вот оно прорастет, как, знаете, ну вот как росток. Но в моей жизни получилось так, когда был кризис в обычной рабочей, да, атмосфере у меня, и я задумалась, а что же, чем же я хочу заниматься, вот появились сказки, появились книги, появился писательский курс для дітей. Ну, бачите, наскільки добре. До речі, ті книги, які у вас були, вони ж стали взагалі найчитанішими книгами, так? І можна сказати вже про це. Да, да, потому что есть, слава Богу, интернет, да, магазины, где книга может быть в электронном формате, ее могут читать в разных странах мира.
не обязательно ее печатать. И да, вот моя книга, например, «Волшебные краски Ирине», которая появилась вот вторая, да, после «Сумки с грызунами», она попала в топ-100 лучших книг об окружающей среде для детей вот на Amazon.com в 2017 году. Бачите, як добре, коли насправді є такий високий рейтинг, потрапити так, в сотню з усього світу книг, і можна це створити з дітьми і показати усім, і нехай люди почитають, так, наскільки це буде цікаво для них, можливо, в когось іще виникне бажання створити самому такі ж самі книги. А скільки часу треба для себе виділити? Ну, для написання книги. За скільки там? За день, за два? Хто як пише, мабуть, але все ж, скільки відводите часу? Хто як пише? Діти, вони пишуть дуже швидко. Якщо у них є ідея, вони тут же її воплощають. Ну, звісно, маленькі дітки, вони більше говорять: «Мама, запиши», або «Вікторія, запиши», а взрослі, вони дуже швидко воплощають ідею. От моя дочка, вона... Ми цю сказку сочиняли місяць, потому что это было каждый вечер, это была вечерняя сказка. Потом сказка 5 лет жила без иллюстраций. Когда иллюстратор подрос, она где-то за 10 дней, 2 недели, прочитав каждую главу, нарисовала к ней иллюстрацию. Ну, можно и так сделать. Можно и так, да. То есть вот она осознанно подошла, прочитав сюжет каждой главы, нарисовала. А потом это уже... Пространство поддерживает тебя, когда ребенок хочет, чтобы его книга была издана, то и дизайнер находится, или ты сам осваиваешь программу, и в типографии это стоит недорого. Не так-то дорого, можно один-два, 10 экземпляров, мы же не говорим о тысячах, да? Хотя если вы хотите сделать из этого бизнес-проект, это тоже возможно. Ну, я говорю о самоиздате, не о сотрудничестве с издательствами. Почему-то издательства профессиональные, они печатают истории взрослых, да? Состоявшихся писателей. А вот как же быть детским историям? А вот так, в самоиздате. Так, тобто це самому роздрукувати, самому все це проробити, і все, у вас книга готова. Так, і у всіх ваших друзів є, і, може бути, навіть у друзів друзів. Так, ну бачите, як можна самим зараз, добре, що є техніка, яка нам може допомогти в цьому питанні, так? А з приводу самого сюжету, оформлення книги, це зрозуміло, сюжет, ідея, все це народжується, але ж треба ще знати правила, за якими потрібно писати книги. Так от, я хотіла вас зараз попросити, щоб ви дали такі от рекомендації для батьків, які будуть, можливо, сьогодні хтось ввечері захоче написати з дитиною книгу. Так от, з чого треба починати, як сформувати цю ідею, як її записати, як правильно потім саму книгу, ну от є ж початок, є серединка, є кінець, є завершення, якісь сильні, можливо, сторони, на які треба звернути увагу. Ось оце все, це ж важливо дуже. Так. Детки, они когда сочиняют, они очень часто интуитивно создают, например, конфликт в истории. История интересна, когда в ней есть два персонажа или два события, да, которые друг с другом в сложной ситуации. Да? Например, «Снежная королева», которая похитила Кая, да? Или вот у моей сказки «Волшебные краски Ирине» девочка попадает в волшебную страну, и там нужна ее помощь. Да? То есть конфликт – это когда... Не кто-то с кем-то ругается, а кто-то с кем-то в сложных взаимодействиях. И дети очень часто придумывают такие истории, когда, ну, например, если это в животном мире, да, один герой, да, там, Мишка, да, встретил зайчика, да, и, например, они решают пойти в гости к волку, да. И вдруг какие-то сложности у них возникают в процессе этой прогулки, да. Или они кого-то встречают и их переманивают куда-то в другие гости. Ну, то есть дети очень часто интуитивно придумывают, и это хорошо. Конфликт должен быть. Так, це конфлікт. Ну, тобто ми повинні розуміти, що щось там повинно зав'язатись. Іначе буде неінтересно читателю. Тому що птичка, яка залетіла зараз к нам в студію, каркнула і улетіла, це неінтересно. А от якщо птичка, яка залетіла к нам в студію, а у неї в клювіці був ключик, і вона прямо нам бросила сюди цей ключик, і ми з вами пішли шукати, від якої ж дверці цей ключик, знайшли во дворі старий сарайчик, а там був сундучок, а в сундучці золоті монети,
монеты старинные, мы их сдали, да, государству нам дали 25% вознаграждения, и мы поехали в кругосветное путешествие с вами. Это же интересно. А потом сколько еще можно всего рассказать? Про наше путешествие, да? Супер. Бачите, как у вас за 2 секунды вышла целая история. Вот. То есть, я вот часто деткам привожу пример, что давай что-нибудь такое интересненькое придумаем, да? Сначала придумаем, давай, персонажа. Угу. И если это, например, девочка и котик, да, то куда они отправляются? Очень важно в соавторстве, да, с ребенком задавать вопросы фактически. И если ребенок сам вдруг замолчал и размышляет, то надо вот ему вопросиками помочь. Куда они пошли с котиком? Что они там сделали? Если это волшебная страна, кто этой страной mm-hmm. руководит, да? И так далее, и так далее. А вот знаете, я дуже часто зустрічала таких дітей, які, можливо, не мають такої прям ініціативи, і коли дорослі починають на себе її трошки перебирати. Mm-hmm. Так от тут треба знайти ту баланс, межу, яка допоможе дитині розкритись. Не вам писати, ну ви ж і так напишете, можливо, і самі. Але ось тут хочеться, щоб і дитина пропрацювала, так? Да, тогда вот эти вопросы, это хороший вариант. Вот начните какую-то сказку, Юля. Так, ну нехай щось буде там, не знаю, що можна таке, якихось героїв треба? Да, каких-то героїв, да. Ну нехай у нас буде ведмедик якийсь такий цікавий. Так, і де він живе? Так, ведмедик, ну нехай він живе десь на Північному полюсі. Білий медведь. Білий ведмедик, так. І з ким він дружить? У нього дуже багато. У нього багато риб в друзях. Наприклад. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, такі цікаві приклади, коли можуть бути несумісними герої, ну, наприклад, там ведмідь і риба, так? Да, ну, звичайно, він їсть. Обично вони їсть, він її їсть. А тут вони дружать. Дружать, як-то з дитинства, да? І чому вони дружать, і куди вони потім можуть попливти разом, і чим це може завершитися, да, все, да, так? Да. Насправді. Да, от я б далі задавала вопроси. А яка та рибка, як вона виглядить, а куди вони вместе поплили, вони ж вміють вместе плавати, да? Кого вони там увидели, да? А що там интересного на этом острове, да, или где-то там на льдине произошло. Чи там не позамерзали вони, а якщо, наприклад, клімат почав змінюватись, можливо, стало тепліше, і вони не знають, куди дітись. Так, ну, насправді, дуже може бути багато варіантів розвитку цих історій, так, і тих героїв, про які ми подумали. І коли ребенок сочиняє це все, то цими ж вопросами ви, як би, його подводите к тому, что вот есть, да, вот, как вы говорили, вступление, основная часть и концовка. Так, чим же ж повинно чимось завершитись, да. Так, якимось цікавим моментом, так, або все повинно бути хеппі-ендом, ну, от як на ваш погляд? Такой вот сложный вопрос на самом деле, потому что и с детьми мы часто это обсуждаем на занятиях. Добро всегда побеждает зло в сказках. Они говорят, да, почти всегда, а в жизни? А в жизни не всегда. Да, а хочется. Очень редко я вот 2 или 3 ребенка встретила за свою 5-летнюю творческую деятельность, когда ребенок ответил, и в жизни всегда добро побеждает зло. Угу. Это очень сильное, да, такое решение, что в жизни добро всегда побеждает зло. Вот. И поэтому, когда мы говорим о том, что важно, чтобы было больше добрых мыслей, добрых поступков, добрых книг, тогда доброты будет больше. И если наоборот, то, соответственно, зла будет больше. Да? Но иногда, когда автор выбирает драматический сюжет, когда кто-то умирает из героев, то может быть, ну это может быть уже когда ребенок подрастет. Уже для старших. Да, да. И через вот эту драму он покажет свет в конце тоннеля, да? Вот я читала книгу, когда 2 подростка, болеющие смертельной болезнью, полюбили друг друга. И это была такая светлая любовь. Ну и один из них умер. И это была такая трагедия, но при этом они смогли полюбить, да, смогли вот быть вместе хотя бы какое-то время, а любовь, она... Безсмертна. Да, да. Ой, я вам дуже дякую, Вікторія, що сьогодні ми змогли про це поговорити. Насправді, такий повинен бути чудовий день і вечір сьогодні, якщо ви будете разом з своїми дітьми, а якщо навіть дорослі люди, хто вам заважає написати якусь книгу, історію, так? А потім її видати? А можливо, це буде шедевр. Так? Да, ніхто ніколи не знає судьбу своєї історії. Дякую вам. Дякую за ту можливість. І я так сподіваюся, що ви обов'язково це будете робити сьогодні своїми близькими. Ну, а ми зустрінемось за декілька хвилин.